Одружений. Про що сьогодні будемо говорити, ви дізнаєтеся пізніше. Це програма «Фреш», і сьогодні поговоримо трішечки про молоді сім'ї. Всім привіт! Перечислювати плюси холостяцького життя можна довго. Мені, напевно, що рук не вистачить. Проте, хочеш ти чого чи ні, але виникає запитання, одружуватися чи ні. Чесно кажучи, Євген, тобі заздрю, адже ти можеш прийти додому, тебе зустрічає усміхнена дружина, приготовлена вечеря, і цьому не можна не посміхатися і радіти. Насправді, плюсів у подружнього життя доволі багато, тому що є заради кого жити, є та людина, яка тебе завжди підтримує, є та людина, яка завжди тебе зустрічає вдома і з якою ти ділишся своїми успіхами, але за теперішніх економічних та соціальних умов не так просто взагалі жити у молодій сім'ї та якимось чином будувати плани на майбутнє, та й взагалі зберегти молоду сім'ю не так просто за цих усіляких проблем. Але в контексті нашої розмови дуже часто лунало слово «але», про ці «але» ми хочемо сьогодні поговорити. Молодість. Як багато приємних асоціацій викликає це слово. Свобода, амбіції, гулянки, побачення, вечірки. Словом, роби, що хочеш. Але все це зникає, коли людина досягає логічного етапу свого розвитку та створює сім'ю. Так може говорити тільки холостяк. Все залежить від вибору партнера для подружнього життя. Спільні інтереси, погляди на життя, спільні мрії та цілі – все це не тільки не позбавляє твоє життя звичних приємних речей, але й додає нових фарб до твого побуту та дозвілля. Єдина суттєва різниця між холостяцьким та сімейним життям – це поява відповідальності не тільки за себе, але й за свого партнера. А з появою дитини цю відповідальність можеш сміливо множити на 100. До найбільших роздумів створювати сім'ю чи ні наштовхує, окрім всього іншого, нестабільна економічна ситуація у нашій країні. Адже забезпечити родину власним житлом, стабільним доходом та перспективою для дитини – задача не з легких для сучасної української молоді. Молоді сім'ї в усі часи зіштовхувалися з різними проблемами. Згадати хоча б післявоєнні роки. Розруха, невизначеність і невідомість. Все це не зупиняло наших дідусів та бабусь у прагненні створити ячейку общества. Було важко, потрібно було будувати все наново, ще й не знаючи, що буде далі з країною, та які перспективи чекають на тебе в найближчому майбутньому. Адже окрім сім'ї, потрібно було будувати країну. Але в ті часи молоді родини мали можливість побудувати власне житло, в чому держава активно підтримувала. А згодом, після стабілізації ситуації в країні, було те, про що сучасній молоді залишається тільки мріяти. Отримуєш освіту, не хвилюєшся щодо робочого місця, адже тебе просто направляють на роботу, де, до речі, молодим спеціалістам надавали кімнати у гуртожитку. Далі. Створюєш родину, отримуєш житло для молодої сім'ї. Є стабільна робота, соціальні гарантії, достатня зарплатня та власне житло. Практично нереальні речі для сучасної молодої родини. Пострадянський період, так звані 90-ті, на зміну соціальним гарантіям, про які ти говориш, прийшло становлення держави, обрання курсу розвитку та беззаконня. Робочі місця потрохи скорочувалися, отримати житло від держави стало практично неможливо. Та й перерозподіл зон впливу Україні вселяв стурбованість та страх звичайних громадян. Будувати бізнес було небезпечно, працювати на когось невигідно. Але сучасна молодь якраз в ті часи і з'явилась на світ. Тому про усі складнощі тогочасного існування можна в деталях розпитати у своїх батьків. В той же час, в 90-х, переважна більшість сучасних багатіїв і робила свої перші кроки, забезпечуючи себе та нащадків безтурботним майбутнім. Можна було ризикнути та або втратити усе, або стати на ноги міцно та надовго. Сучасні молоді родини здебільшого живуть не завдяки підтримці держави, а скоріше всупереч її відсутності. Так, вигідні молодіжні кредити для обраних. Робочі місця з достойною зарплатою знайти практично нереально. Продукти, речі та все довкола дорожчають з кожним днем. А родину потрібно не просто годувати, але й будувати якусь перспективу її розвитку. Євгене,
Стає просто страшно та незрозуміло, як тобі, голові молодого сімейства, вдається задовольняти усі потреби родини. Та чи вдається взагалі? Та й самі родинні стосунки достатньо важко зберегти за таких економічних обставин. Давай залишимо мою сім'ю за рамками нашої розмови. Адже я поспілкувався з цікавою молодою родиною, яка наглядно розказала нам, як живуть вони. Знайомтеся, Олександр, Юлія та Вероніка Лозинські. Ми сьогодні в складі, такому складі родинному, не тільки тих, кого ми тут бачимо, в нас є ще песик там за дверима, але поговоримо якраз от з основною родиною, так, яка сьогодні разом з нами. По-перше, хочеться запитати у вас про самий початок ваших відносин сімейних, родинних вже. Як взагалі оця сім'я ваша утворилася? Яка історія вашої родини? Як ми познайомились? Так. О, це, напевно, навіть я Вероніки буду боятися розказати. Ну, це було... Давайте, це буде дуже просто. Нас познайомили друзі, ось так. І потім ми так спілкувалися, дня два, напевно. І він... подали заяву. Ні, він поїхав, сказав, я тобі передзвоню, не взяв, що в мене ні номера, ні нічого, і поїхав. А потім якось, я в школі ще вчилась, мені було 16 років, і мені на перерві такі забігають, ой, там до тебе такий хлопчик прийшов. Знайшов. Да, я вибігла, і він мене знайшов, приїхав з футболу, зморщено. І так? Не зморщено. Я тоді якраз навчав, працювався в Сімферополі, в Кремтеплиці. Це ми познайомилися, це вже буде як п'ятий рік. Тобто, і... Скільки ми з нею? Два дні я був вдома, це якраз другий день народження було. Uh-huh. Тобто ми два дні потусили хорошо. Тобто, нічого такого, я поїхав на поїзді, тобто без не проважали нічого. Тобто там я позвоню. У нас, слава Богу, що у нас немає проблем з інтернетом, з всім. Тобто, і вернувся. Вже виходить, в мене тоді проблеми були, трошки з здоров'ям. І вернувся сюди, і з того моменту ми вже. І обратно він не поїхав. А скільки у вас до одруження тривало відносини ваші? Чотири роки. Чотири роки. А в який момент все ж таки зрозуміло, що оці 4 роки це вже все? Це вже має завершуватися період зустрічань? Коли я прийшла і сказала, Саша, я беременна. Але до цього планували? Планували, але... ще якось без вихід. Що зупиняло вас перед тим, щоб утворити? Ну, розумієте, зараз як такий все-таки важкий час. Тобто я навіть як взяти, наприклад, чуть пізніше, це коли батьки наші починали, як можливість для постройки того бізнесу, для якогось заробітку було більше. Тобто наш час, це набагато тяжче зробити. Тобто ти все-таки стараєшся, пробуєш щось нове, ну не дають в нашій країні. Просто хотілося стати на ноги самим, ну без батьків. А зараз з появою дитини все ж таки у родині, так? Ну і відповідальність, звичайно, ну, більше. Відповідальність, так, звичайно. Якось плани ваші на майбутнє між тими, які були раніше, і між тими, що зараз змінилися? Звичайно, змінилися, так. Вони просто відрізняються тим, що є якась амбіційність, так? Ну, звичайно, так. Змінилось набагато більше того, що появилось багато планів. Ну так, як до цього все так ось йшло, там, як буде, так це. Зараз ні, вже думаємо, як плануємо взагалі приїхати з нашої країни, в другу країну, де буде кращий рівень життя, де для дитини, де краще майбутнє буде. Ну це поки плани, зараз поки живемо тим, що маємо. Стараємося потрошки. А виховування дитинки? Воно... Ну, це для нас, перший день. Це перша дитина, тому, так, знаєте, тут є дві тактики, як кажуть, або батьки дуже втручаються, або нібито без батьків, але все одно телефонуєш і щось запитуєш. У вас це як? Ну, в нас... І хто на себе бере більшу ініціативу з виховуванням дитини? Дружина, вона якось більш до цього просто. Ну, перше, ми як тільки приїхали з роддому, я з малою, нас просто залишили самих. Сказали, ну все, зробили, грайтесь. І в 3 години ночі
коли вона почала плакати, кричати, я не знала, я реально просто не знала, від чого вона кричить. Я позвонила мамі, кажу, мам, ти виспалась, приїдь, будь ласка. Так. Так, на перший місяць. На перший місяць нас були батьки. Нам допомагали. Наша Мері Поппінс, це бабушка була. Що перша дитина, то відноситься до всякої проблеми дуже. Якщо, не дай Бог, щось сталося, то це вже все, це вже лікар, обов'язково лікар. Малейші якісь, обов'язково лікар. У вас конкретні якісь плани, там, не знаю, п'ятирічка, десятирічка, що плануєте, розкажіть? І чи можливо це все втілити, як до цього йдете? Можливо, так, можливо, йдемо поступово. Ну, напевне, спочатку потрібно, щоб вона чуть підросла. Тобто рік-два, ну от так. А потім, і звичайно, хочеться трошки стабільності. Тобто трошки потрібно відкласти для такого, навіть сказати, поштовху. Тобто, а потім вже можна буде працювати. Ну, звичайно, допомагають батьки. Без батьків я не знаю, яким потрібно працювати, щоб наш час в такому віці справлятися без батьків. А окрім фінансового, якщо аспекту брати, так, то з якими все ж таки молоді сім'ї, наприклад, вашої сім'ї, які основні проблеми, з якими зіштовхуються? Ну, відповідальність, звичайно, це відповідальність, бо, да, там, довго разом були, тобто, разом щось робили, це все, але коли появляється відповідальність, ну, дуже серйозна відповідальність, Стає важко, от з маленьким і... Просто бувають часті ссори. Так, да, дуже часті ссори за те, що комусь одному тяжко, я її розумію, бо їй звичайно тяжко. Ну, я довго не можу з нею, тобто це теж голова накипає і в себе появляються проблеми. Ну, от, слава Богу, зараз також навіть це вже привикла до плачу, тобто це вже не так, як раніше. Тобто, ну, перший місяць-два, ну, було дійсно. А що найбільше допомагає от родині оці от всі проблеми якось долати разом? Напевно, любов. Якщо б я його не любила, ми вже давно розійшлися. Ці і сварки були, і збирання речей з дитини вже під мишкою. Він такий, то куди ти без мене? Так, це кохання. Програма «Фреш» рухається далі. Можна шукати безліч плюсів та мінусів у нашому житті, проте треба рухатися далі. З позитивом та гарною енергією, яка допоможе нам все ж таки знайти більше позитиву у нашому житті. Я думаю, що все ж таки підсумком сьогоднішньої програми стане те, що інститут сім'ї, він як існував, так і буде існувати. І в будь-якому випадку потрібно знаходити не відговорки, а можливості для того, щоб родина все ж таки існувала і все було добре у кожного з нас. З вами була програма «Фреш». Побачимось наступного тижня. Бувайте!